Селям алейкум, усім привіт, усім, хто дивиться наш телеканал як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні і в різних країнах світу. Звісно, що всі останні місяці, тижні, дні ми розмовляємо, в принципі, на одну тему. Це стосується повномасштабного вторгнення і українського спротиву Росії. Але гості дуже різні, дуже цікаві, і в кожного з них своя думка, свій погляд на те, що відбувається, і свій вклад у у цей спротив. І сьогодні я дуже радий вам представити, я вперше в етері з цією чудовою людиною, волонтерка відома, бізнесвумен, блогерка тощо, пані Дана Ярова. Селям алейкум. Доброго дня. Ну, Мені також дуже приємно з вами спілкуватися, тому що я дуже багато читаю вас і бачу ваше інтерв'ю, і вважаю це за честь зараз спілкуватися з вами. Дякую. Ще ви дуже гарно виглядаєте. Тобто, Дякую. у нас має бути хороша і довга розмова, майже годинна, подробно така. Тому я просто теж дивлюся ж стрічку вашу фейсбучну. І, в принципі, наші волонтери, вони всі такі креативні. Але, на мій погляд, нехай ніхто не ображається, ваше волонтерство найкреативніше. Що ви лише не робите? Ось розкажіть, будь ласка, просто це може бути для когось там прикладом, як ви знаходитеся нові способи збирати гроші, бо це така проблема існує, що люди не те, що втомлюються, а просто це одне і те саме щодня. Так. Да, люди не те, що втомлюються, люди, по-перше, давайте чесно, люди біднішають, тому що економіка під час війни, вона в такій, не дуже гарному стані. Я не хочу зараз розповідати про падіння ВВП на кінець року, це занадто складні теми для слухачів. Але економіка зараз, ви знаєте, що під час війни вона не може бути просто мега класною, і люди біднішають, дійсно біднішають. І ви знаєте, тут два моменти. По-перше, це те, що виснажуються самі люди. А по-друге, це дійсно ви праві, що це кожного дня одне і те ж саме. Одне і те ж саме, постійно потрібні автівки, постійно є поранені, постійно все нові, да, і це вже стає таким, знаєте, днем сурка, да, коли кожного дня в тебе одне і те ж саме. І якщо ти кожного дня пишеш про одне і те ж саме, пишеш про те, що українській армії потрібні дрони, українській армії потрібні автівки, пораненим потрібні пластини, держава забезпечує, але кількість поранених дуже велика, і ви знаєте, перерозподілення бюджетних коштів, воно також займає багато часу. І в зв'язку з цим, да, треба, на мій погляд, я не знаю, в мене так виходить робити якісь креативні ідеї, робити якісь хайпові теми для того, щоб люди, знаєте, мали якийсь спогад про те, що вони ж також приймали участь, вони своїми донатами приймали участь у цьому супротиву. Хоча я вважаю, це не супротив, це багаторічна, напевно, століттями війна, да, між Україною та цією недоімперією, яка вважає, що Україна не має права на існування. Для мене це, знаєте, така війна. Я не знаю, ми живемо в історичний момент. Мені здається, якщо ми закінчимо цю війну, саме закінчимо перемогою, то це буде перемога. Я не знаю, скільки років Росія знущається з українського народу геноцидами, голодоморами, гулагами. Якщо взяти історію моєї родини, в мене одного прадіда розстріляли на очах його дітей, інший прадід загинув в Гулазі. Мій брат, навіщо, я не знаю, приймає участь в якійсь операції в Афганістані. І ви знаєте, це
ну, це якийсь постійний процес. І, як на мене, це дійсно історичний момент, коли ми можемо відвоювати оцю свободу, оцю незалежність, відірватися, нарешті відірватися з коренями, да, відірватися від Росії і піти в європейську родину. Тому що, ви знаєте, я вам розповім таку історію. Мені розповіла людина, яка займалася дітьми, у яких був рак крові, лейкемія. Так от, це дуже цікава історія. Реципієнти кісткового мозку для українських дітей 85% це були реципієнти з Європи. І тільки 15% це були реципієнти з Росії. Тобто це говорить про що? Про те, що ми на рівні ДНК, ми ближче до Європи, навіть на цьому рівні. Ну, це неймовірно, дійсно. Коли я чула цю історію в 16-му році, для мене було тоді дуже велике здивування, але це дійсно так. Тому ну, в такі історичні моменти, мені здається, треба доводити все до кінця. А стосовно того, що потрібен креатив, ви знаєте, зараз йде така, ну, мега такий проект вийшов, дійсно мегапроект. Я, чесно кажучи, навіть не думала, що він буде мати такий резонанс в Україні, але про нього говорить ця країна. І ви знаєте, такий запит шалений на ці календарі з героями, з учасниками війни, що я, чесно, я не очікувала навіть такого резонансу, я не очікувала такої зацікавленості, тому що зараз ще немає вільного продажу, він почнеться в понеділок, але замовляють вже зараз, замовляють хлопці батальйоном. Чесно вам кажу, по 500, по 600 Нічого собі, календарів на це батальйон. фантастичний наклад, такого не буває. Я вам серйозно кажу, це щось неймовірне, тому що я не розраховувала. Я розраховувала, що це буде лотерея. Да? Ми зібрали велику суму коштів, ми зібрали майже 800 тисяч на 12 календарях. Я розраховувала, що це буде так. Я розраховувала, що це буде аукціон. На аукціоні вже зібрано більше, ніж сьогодні мені запропонували ще за один календар 200 тисяч, один за 200 тисяч я продала. Тобто це вже також десь більше 600 тисяч гривень, вже більше, ніж 600 тисяч гривень. На аукціоні це за 22 календарі. За 22. Але такий шалений попит саме, це календарі з підписами Валерія Федоровича Залужного, з підписами всіх героїв, учасників проєкту, але такий шалений запит саме на продаж цих календарів, на них запит шаленіший. Я ж кажу, виходять хлопці батальйоном і просять, дайте нам 500 штук, дайте нам 600 штук, коли вони будуть в продажу. І це дійсно дуже важливо. І до календаря, ви знаєте, мене з 2014 року просили написати книжку щодо війни. Я дуже багато разів намагалася сісти і писати, але я кожного разу ловила такі флешбеки, про які я не хотіла згадувати. Мені було дуже важко, чесно кажучи. Але з цим календарем вийшла моя перша книжка про учасників проєкту. І вчора я почитала перший відгук, людина отримала, яка виграла в лотерею, отримала календар і написала, що саме книжка це, він навіть порівняв як путівник по Лувру, коли ти йдеш, бачиш картини і тобі розповідають, хто на тих картинах. Тому я вважаю, ви знаєте, це такі історичні речі, які потім, мені здається, через 20-30 років вони будуть мати таку цінність і таку вагу, і нашим дітям буде на чому вчитися і буде з кого брати приклад. До речі, зараз з кожним з цих хлопців, які приймали участь, я на зв'язку, тому що, по-перше, я йому обіцяла за участь в проєкті, кому машину, кому дрон, кому зв'язок, кому що потрібно. Але ви знаєте, я отримала таке задоволення від спілкування з ними, я отримала такий позитив, хоча дуже виснажливий проєкт був. Це така мотивація, це такий оптимізм,
Це такий драйв, люди, які приїжджали з нуля, люди, які дійсно роблять щоденні подвиги. Ну, вони приїжджають в такому драйві і в такому позитиві, що ти розумієш, що ну, таких людей перемогти неможливо. Ну, неможливо їх перемогти. Тому що вони такі, вони класні, вони герої, дійсно герої. Ой, в мене декілька уточнюючих запитань виникло, коли Давайте. слухав. Вони такі різні абсолютно. Ну, перше, коротке, а яке враження на вас призводить Валерій Залужний? Ну, особисто. Ви знаєте, це дуже приємно в спілкуванні людина, це дуже проста в спілкуванні людина. А, ну, сказати, що він дуже розумний, мені здається, це всі бачать. Він дійсно дуже позитивний, і ви знаєте, немає якогось офіціозу в спілкуванні з ним. Він дуже швидко якось розуміє, про що йде мова. Він дуже цікавиться тим, що відбувається. І, до речі, саме він запропонував, тому що я хотіла робити календар з більш публічними людьми, військовими. І, певно, може, я якийсь проект ще зроблю такий, але саме Валерій Федорович запропонував популяризацію цих хлопців, які дійсно здійснили подвиг. Коли я почала читати про кожного з них, коли я почала дізнаватись про кожного з них, я була вражена. Я була вражена настільки, що ну, це дійсно люди, які здійснювали подвиги. І це Ну, люди, про яких дійсно потрібно казати. знаєте, пані Дано, я просто десь це там пару, може, 3-4 місяці тому спілкувався з Андрієм Хловняком, моїм близьким товаришем, який він був тоді на фронті, і я навіть ролик записав на своєму YouTube-каналі, як виглядає, ой, не пам'ятаю назву, але сенс у тому, що він розказав про справжніх героїв, яких ніхто не бачить, яких немає на Фейсбуку, яких немає там в Ютубі. Ні, я не заперечую, що в Ютубі і на Фейсбуку є люди теж герої, і перевірені, і гідні, достойні. Але багато, ну, відсотків, я думаю, 99 героїв ми не знаємо, в принципі. Саме так. Так, Саме і, так. Ви знаєте, да, вибачте, у нас в проєкті приймав участь саме молодий герой України Дмитро Дозірчий, йому 25 років. 25 років людина вписала вже своє ім'я в історію України. Ще один момент. Це була перша дозволена фотозйомка Олександра Мостового. Це один з приводів Києва. І це була перша фотозйомка, коли нам дозволили його зняти і показати його публічно. Це людина, яка пілот винищувача, яка була і є, і я маю надію, буде. Він був один із приводів Києва. Це та людина, якою всі дуже захоплювалися. Да? Ми всі в перші дні війни захоплювалися цими людьми, які захищали небо Києва. І це була перша фотозйомка, дозволена Генеральним штабом, до речі. Ну, хто б вам не дозволив, ну, я перепрошую. Я хочу, знаєте, що сказати, що згадав я назву того ролика, де я просто пересказав те, що мені Андрій телефоном розповів, як виглядає Бог війни. І ось на думку Андрія, Бог війни виглядає як людина, ну, середнього переважно віку, ну, я середній кажу, да, людина з невеликого міста або з села, або з селища. Да, це може бути підприємець там будь-якого розміру, там, якщо можна так сказати. Може бути, я не знаю, тракторист, може бути фермер, може бути там домогосподарка колишня, так? І ці люди, які просто прийшли, ну, вони прийшли захищати себе, свої сім'ї.
вони ніде не гайпують, вони не сваряться, вони не беруть участі в срачах, як у нас люблять люди. Я коли бачу срачі, я одразу думаю, значить, зайнятися немає чим людині, в принципі. Так, саме так, Е, саме Ось, так, ось саме так, так. як ви, пані Дано, відрізняєте справжніх героїв від тих, хто гайпує? Я не про військових кажу. Військові для мене всі герої. А я про той гайп, і про ті срачі, які відбуваються часто, в тому числі і навколо вас, навколо інших волонтерів. Як на мене, для мене всі Дивіться, волонтери, вони всі, ну тобто, вони всі, я їх всіх кожен робить те, що має робити. Я не приймаю участь. Я бачу, що відбувається, особливо це стосується. Я не хочу називати, всі знають, дуже відома людина, яку зараз я не розумію, навіщо той хайп. Я не приймаю в цьому участь. Той хайп, який був навколо мене, коли Мар'яна вирішила мене там якимось чином дискредитувати, ви знаєте, да, стосовно футболки, чи ви пропустили цей срач? Ні, я пам'ятаю, а Мар'яна це хто? Я просто Мар'яна. Безугла, Мар'яна Безугла. Мгм. Мар'яна Безугла, ви пропустили цей срач? А, це Господи, депутатка. Я Боже, ви пам'ятаю, що? депутатка. Я просто Да, я да. перепрошую. Я ще не вивчив всіх депутатів прізвищ. Яка подала на 5 осіб на мене, і 4 людини дуже відомих, які стали на захист мене, подала в СБУ, потім СБУ не знала, що це робити. А Але ви не ставили це- запитання, навіщо ось людям таке? Так. Слухайте, я не знаю, навіщо їй це було потрібно, але я монетизувала цей хайп, да, цей срач. Я виставила на продаж свої речі, я зібрала 700 тисяч гривень на армію і купила хлопцям машини. Мені здається, це класна історія Прекрасна також. історія. Та. Історія для книги, знову ж таки. Таке. Так, До знову речі, ж таки. я останнє, що я бачив на цю тему, це просто досить давно було, я згадав. Я бачив цей срач навколо годинника Сергія Притули. Саме так. Ось саме це так, надважлива саме так. подія. Я навіть не знаю, що важливіше. Відставити все. ЗСУ, там, повітряні тривоги. Ні, в нас є годинник Притули. Обговорюємо. Ну, от я про це вам і казала, що я не розумію цього. Ви розумієте, чомусь у всіх якесь склалось таке враження, що в волонтерство йдуть люди, знаєте, як художники, бідні, голодні, не знаю, там, яким немає де жити. Ви зараз да? не ображайте художників, вони різні, насправді, художники. Да, насправді різні. Ну, добре, там свободні художники, да, які не визнані своєю сучасністю. Да? Голодний, бездомний, у якого не було до волонтерства не було ніякого заняття, але ж люди добрі, волонтерство, особливо ефективні волонтери, це ті, які мають досвід. Вибачте, ну це це менеджмент, да? Це менеджмент, це організація. Це люди, які розуміють, що таке експорт-імпорт, це люди, які розуміють, що таке банківська система, це люди, які розуміють кризис-менеджмент. До речі, волонтерство – це кризис-менеджмент. Держава не справляється, приходить кризис-менеджер і дуже швидко робить те, з чим не справляється держава. Тобто чомусь це враження, це хибне враження. Ефективний волонтер – той волонтер, який має досвід роботи, не тільки роботи, але й досвід таких якихось великих проєктів. У мене, наприклад, вибачте, я 25 років в бізнесі, і я знаю, як, знаєте, з нічого, да, вже 2 проєкти таких вийшло, з нічого, з проєктів, які, я хочу підкреслити, що проєкт по календарю, як Відьма скаже, якщо ви пам'ятаєте, ми випустили перший календар, ми з нього зібрали 2 мільйони гривень, і цей проєкт, який зараз йде, я не знаю, скільки я зберу, я думаю, це буде більша сума. В ці проєкти не вкладено жодної копійки. Розумієте? Жодна копійка не витрачена. Про що це говорить? Про те, що просто я вмію заробляти гроші, я вмію робити якісь проекти. Вибачте, я вплекала цей навик, я не знаю, 25 років, да, і займалася цим навиком.
Те саме стосується Сергія Притули. Сергій Притула не бідна людина, Сергій Притула відома людина. Він заробляв до війни, я думаю, дуже великі кошти. І тому про що ми говоримо? Про які години ми можемо говорити? Людина мала змогу це купити так само, як я вас мала змогу купляти брендові речі до війни. Так, зараз я їх не купляю, тому що йде війна і інші проблеми і труднощі. Зараз я їх продаю. Це була добра інвестиція. Ой, ну, ви знаєте, я думаю так. Ну, давайте тут розставимо крапки над «і», як я люблю казати. Є різне волонтерство. Я, наприклад, не менеджер, я там можу допомогти комусь конкретному, маю справи з волонтерами, які можуть допомогти більшій кількості військових. Я їм допомагаю, тобто вони менеджери крутіші за мене, ну, бо я нуль як менеджер. Ви ще крутіше, там просто за масштабами допомоги. А хтось просто збирає гроші, хто сам і просто сам донатить, бо він не знає, як це робити. Йому не треба цього знати. Він заробляє десь і він підтримує волонтерський рух. Це така піраміда, абсолютно зрозуміла, чітка, і когось звинувачити в тому, що він не такий на будь-якій ланці цієї піраміди, це просто дурниця, бо піраміда перестане працювати. Ми маємо один одного бути вдячні, навіть якщо ми один одного хтось не любить, там якісь там минулі роки, там щось там було. Да навіщо це все? Бо я коли про це думаю, ну ви ж бачите частіше за мене цих людей, да, які, знову ж таки, нікому не відомі, але які щодня ризикують життям і їм щось потрібне. Це просто треба збирати, робити, казати дякую і мовчати про все інше, про все потойбічне. Я просто закликаю всіх, хто нас дивиться зараз. Ось пані Дана Ярова, і я такий теж сижу, можу щось сказати. Ніколи не беріть участь у срачах, тим більше під аккаунтами, під дописами волонтерів, будь-яких волонтерів. Просто дякую, сагол, і чим можу допомогти. Ну, це, я думаю, інакше, просто це не існує. Ну, в принципі, я думаю, що Україна – це така абсолютно чарівна країна. Волонтерство тут просто в крові. Я не знаю, звідки це. А, до речі, ось про війну ви сказали. А ось на вашу особисту думку, я теж хочу в кожного свого гостя запитувати таке. Коли почалася ця війна Росії проти України? Ось так, на вашу думку. Ну, я ж вам сказала, для мене це якісь 300 років, коли Росія, вибачте, гнобить Україну нон-стоп. Да? Зараз чутно мене, да? Так, чутно. Я вам розказала про свою історію своєї сім'ї. Да? Один прадід репресований, був реабілітований в 56-му році, один прадід розстріляний тільки тому, що був заможньою людиною. І я не знаю, його розстріляли в дворі на очах його малих дітей. І коли почалась війна, голодомор як розцінювати, да? Як розцінювати гулаги, як розцінювати, навіть якщо ми підемо далі в знищення Запорізької Січі, да? Як це все розцінювати? Коли вона почалась? Вона почалась дуже давно. Для мене особисто вона почалась в 2014 році. Вона почалась я занурилась у волонтерство, як тільки почали в Київ потрапляти перші поранення. Це був квітень 2014 року. І ви знаєте, з квітня 2014 року до, певно, листопада 2014 року я не була вдома, мене не бачила моя дитина. Це був постійний такий, тоді була дуже жахлива ситуація. Зараз, ви знаєте, мене запитали, тому що чому вона була жахливою, тому що ми взагалі не були готові до цієї війни. У нас, вибачте, міністром оборони перед цим при Януковичі був Лебедєв, громадянин Росії, який розвалив просто Міністерство оборони, і у нас в Міністерстві оборони не було нічого. У нас 79-та бригада, це бригада швидкого реагування, ви знаєте, да? В них БТРи не заводились, тому що не було акумуляторів. Ситуація була на той час дуже жахлива, і ви знаєте, ще не було цього волонтерства такого, як воно зараз, більш структурованого.
Мені якось задали питання, як швидко відновилось волонтерство в цій гарячій фазі війни, да, в лютому. Я сказала за 30 секунд, тому що вже були вибудовані горизонтальні зв'язки 2014 року. Ми можемо не спілкуватися роками один з одним. Да? Ми можемо не розмовляти, ми можемо сваритись, ми можемо один одному напихати, вибачте, за таке слово. Але ж, коли почалась війна, за 30 секунд всі зідзвонились, всі сказали, хто що може робити, і це було просто моментально, розумієте? І наразі зараз легше, тому що ти знаєш, кому довіряти з волонтерів, ти знаєш, з ким спілкуватись, ти знаєш, з ким щось завозити разом, да? Тому що разом легше і дешевше. Тому зараз волонтерство, я вважаю, більш ефективне. І, до речі, стосовно притули, я ж починала з Романом Синіциним, який зараз у нього в фонді, і він відповідає за військовий напрямок. І ми починали разом з Романом. І ви знаєте, я нічого поганого не можу сказати про цих людей. Це класні люди, вони ефективні. Ми можемо сказати так, да? Ми конкуренти, да? Тому що він збирає кошти, я збираю кошти. Якась конкуренція існує. Ну, якщо так, да? Якщо так відсторонитись. Але це люди, які роблять дуже важливу справу. Тут так, як і я її роблю, і це класно, що вони її роблять. І це класні люди. Я не знаю, чому Притула не може мати годинник, який він має. Я не розумію. Причому знаєте, чесно. Дана, я думаю, що такі коментарі пишуть ті, хто чомусь не віддали насправді необхідні свої джипи кудись на фронт, свої бусики шикарні не віддали. І це людина, коли на когось там робить напад або наклеп, це вона завжди враховує своє відчуття, як вона Проекція, да, проекція. Коли людина каже, ви там вкрали кошти, да, це проекція. Це людина каже, значить, тому він що або вона крав, або вкрав би. да, або вкрав би, якщо б мав таку можливість. Коли мене питають, чому така довіра там до тебе? Ну, я не знаю, тому що 8 років я, напевно, показувала, що для мене важливість життя людини для мене в першу чергу. Знаєте, я маю такий, зараз я вам розкажу свій досвід. Мене багато разів питали, чому я почала займатися волонтерством, да? Чому я кинула там свою дитину на півроку, я її не бачила. Зараз у мене та ж сама ситуація, ви знаєте, якось так доля склалася. На момент 2014 року моїй старшій дитині було 4 роки. На момент початку цієї гострої стадії моїй двійні 4 роки. Повторюється ситуація. Через 5 років моя старша дитина може бути призовного віку і піти в армію. Розумієте? І для мене це недопустимо передавати в спадок своїм дітям цю війну. Я хочу її закінчити перемогою. Я не хочу, щоб мої діти йшли на війну. І чому саме я пішла в волонтерство? Я маю такий дуже досвід складний. Я можу про нього спокійно зараз говорити, тому що це пережита історія, да, вона зі мною, але вона пережита. Першого сина, першу свою дитину я поховала. І я знаю, що таке втрачати дитину. І тому для мене саме поранені, я почала з поранень. Я і зараз ними займаюся, просто я про це мало пишу, але я займаюся ними нон-стоп. Тобто у мене день починається з того, що когось кудись треба перевести і зайнятися, і закінчується тим, що цього треба сюди, цього краще сюди, цього за кордон відправити і таке інше. Саме тому я і зайнялася. Я не хотіла, щоб матері хоронили своїх дітей. Це для мене було головніше, саме найголовніше. Скажіть, пані Дана, а як ви впораєтеся з несправедливістю? Ну, тобто, знаєте, коли ти щось робиш, ти знаєш, що ти робиш багато чого, і багато що ніхто не знає. А коли якась людина, відома або невідома, пише про вас якусь нісенітницю.
Ну, дивіться, Мар'яна написала про мене нісенітницю. Монетизувала цей скандал Ні, і ну все. це вона Я не з- політик, там я розумію. Я про те, що знаєте, е, просто несправедливе ставлення до вас. я Вас якось ранять? слухайте, ні, я не звертаю на це уваги зовсім, тому що знаєте, та кількість людей, яка вдячна, та кількість хлопців, яких я витягла, та кількість хлопців, які мені пишуть з передової, що Дана, куди тобі направити квіти, тому що ну ми хочемо тобі направити. Я кажу, не треба. Ні, ми хочемо все. Та кількість людей, які підтримують. Ви знаєте, коли був цей скандал з Мар'яною, я не очікувала, що така кількість військових просто стало горою. Вони, знаєте, там навіть було видно, коли вони написали у Фейсбуці, навіть було видно, як вони виходили з завдань, заходили в Фейсбук, тому що вони писали один за одним. І ну, мене це вразило, дійсно вразило. Я не очікувала такої підтримки, але ж слухайте, те, що хтось написав там, те, що хтось написав погане, ну написав. Ну людина спроектувала своє ставлення на мене. Да? Ну і що? Мені своє робити, в мене немає часу про те думати, в мене немає часу про те там фруструвати. Мені потрібно рятувати поранених, мені потрібно відновлювати їх максимально до нормального життя, тому що ми отримуємо хлопців з великою кількістю поранень, особливо мінно ці вибухові, да, мінні травми. І в мене голова болить про те, як зробити так, щоб він був далі життєздатний, да, щоб він там функціонував нормально, щоб у нього відновились функції його кінцівок. Для мене це важливо, а не те, хто що про мене написав. То не важливо, розумієте? Я хочу розказати вам таку історію з 2014 року. Була дуже складна ситуація в Должанському. Якщо хтось пам'ятає, вибачте, мене збивається зв'язок. Да, зараз я збила зв'язок. Якщо хтось пам'ятає, була ситуація в Должанському. Це був котел. Ми не могли забрати поранених, взагалі не могли. З Романом Сініциним, до речі, який зараз з Сергієм Притулом, ми сиділи на Жилянській і разом з Георгією Тукою. Ми сиділи там, і це було пізно, це була ніч. Мені Георгій Тука сказав: Дана, ти можеш зв'язатися з прикордонниками нашими, щоб вони вийшли на зв'язок з тією стороною, щоб винести туди поранених. Я спочатку сказала, це неможлива історія, а потім включилась в неї. Я попросила, щоб зв'язались прикордонники. Та сторона сказала, що вона забере поранених. Ми винесли людей на нуль. Потім ми поставили Генеральний штаб Міністерства оборони про це до відома, і через Червоний Хрест, якщо хтось пам'ятає цю історію, ми потім літаком забрали 22 людини з Росії. І був у мене такий офіцер, він дійсно кадровий військовий, він прикордонник, його звали Вінімін, я про нього багато писала. Людина помирала, ну дійсно помирала, я пам'ятаю цю історію. Я пам'ятаю, як я бігла там з препаратом, які сказали, що тільки він може там 1% його врятує, як я бігла з прохідної до реанімації, кожен мій крок це була та секунда, яка могла бути втрачена. І ми там день його притягнули, 2 притягнули, 3, і вже зрозуміли, що людина виходить з цього стану. І він мене в реанімації тоді спитав: для чого ти все це робиш для мене? Я, ви знаєте, не знайшла, що відповісти йому на це питання. Я просто замовчала і не відповіла. Потім він зник якось з мого полю зору, але знаєте, я ж то роблю не для того, щоб мені люди писали нон-стоп дякую тобі за врятоване життя. Да? Я розумію, що я для них також можу бути тригером, як нагадування про те, що вони пережили. Тому, коли вони зникають, я до цього відношусь Значить, у людей нормально. усе добре зараз. Да, значить, все добре. Да. Я чула, що він одружився, мені казали, що він одружився, я чула, що він викладав у військовій академії. А він з'явився через років 3, напевно, може 4. І написав мені, що він мені прислав фото своєї дочки маленької, і написав, що дякую тобі за те, що ти тоді мене врятувала. І знаєте,
саме коли він мені прислав фото своєї дитини, я йому сказала: Віня, ти пам'ятаєш, як ти мене спитав в реанімації, навіщо я це роблю? А от заради цього, щоб ти мені надіслав фото своєї дитини, щоб ти жив, щоб ти мав вже дітей, заради того я все це робила. До речі, людина, яка не мала, я про Веню зараз, в нього була видалена почка, в нього частково ампутована нога, а людина пішла воювати зараз. І зараз людина знаходиться на фронті. Розумієте, це героїзм. Це героїзм. Я тут можу лише додати, що ось тема поранених, вона така насправді складна. Деяких медичних послуг в Україні не вистачає, наприклад. Ну і от ось я просто мав справу і маю з пластичною хірургією для наших військових. Багато ж поранень і стосуються обличчя, так. Красиві, вони всі дуже красиві люди. І це можна виправити в багатьох випадках. І якщо хтось, ну і інші професії теж, ну просто я хочу, щоб нас дивляться, я ж знаю, не лише навіть в Україні, а в різних західних країнах, в країнах Балтії, в Америці, там, ну будь-де. Якщо ви працюєте в клініці, в будь-якій, якщо ви маєте там якесь там відношення до пластичної або до хірургії, там або до протезування, або там, ну неважливо, що пропонуйте таким людям, як Дана Юрова, та й мені можете написати, що ми там готові прийняти там десь в Німеччині, там десь ще бійців на лікування, на огляд, там на ну і тощо. Да? Це ми будемо дуже вдячні. А якась людина, ну, просто буде вам Отримає допомогу. Да. Я хочу додати тільки до цього, що існує державна програма, вона працює, але дійсно, якщо нас дивляться люди з інших країн, то велике прохання, підключайтесь, допомагайте, виходьте на зв'язок зі мною. А якщо нас дивляться родичі поранених, також хочу звернутися і сказати, що виходьте на мене, тому що існує програма, я знаю, як вона працює, я на зв'язку з тими людьми, які приймають рішення, виходьте на мене і будемо вирішувати проблеми поранених разом. Це те, що я займаюся, вибачте, зранку до вечора, але я про це мало пишу, тому що потрібно там щось креативити, збирати кошти і таке інше. Але питання поранених, ви знаєте, багато волонтерів не займаються цим. Це дуже складна тема. Справді, вона морально дуже складна, тому що ти береш частину горя сім'ї, частину горя тієї людини, ти береш на себе. Ну, але я не знаю, я вважаю, це моя місія, і мені здається, що в мене діти народилися саме тому, що я спасла дуже велику кількість поранених. Мені так здається, я не знаю. Я вірю в кармічні якісь речі. Ви знаєте, і багато людей, які хочуть, просто не знають, як допомогти. Виходьте на Дану Юрову, на інших волонтерів. Да, я на зв'язку 24/7. Ну, я просто знаю там пару клінік, там, ну, наприклад, з Литви, які беруть собі, там, вони невеликі, вони не можуть лікувати 100 людей, там, але допомогти там з лікуванням одного нашого бійця, двох, вони можуть. І в інших країнах, я думаю, так само. Кожна клініка, колектив клініки, там власники там можуть таке рішення скласти, що вони можуть прийняти певну кількість там на рік наших хлопців, наших відпускають. Все ж таки хочу підкреслити, що існує державна програма. Вона існує. Одне іншому не заважає. Да, не заважає. Якщо я хочу звернутися через ваш канал, у вас велика кількість підписників. Якщо хтось з родичів має таку проблему і хоче вивезти пораненого за кордон, вийдіть на мене. Мій телефон, мені здається, всі знають. Вийдіть на мене, я включусь, і це питання буде вирішено. 100%. Просто люди дуже часто не знають, куди бігти. Ну, вони просто розгублені. Да, вони в розпачі. І ще знаєте що? Я хочу сказати, що наші люди, і особливо наші герої справжні, вони дуже сором'язливі.
Я з цим стикаюся щодня просто. Я кажу, що ти мовчиш? Що ти не Ви не телефонуєш? Да. розумієте, це просто неможливо. Хлопці, які приймали участь в проєкті, я дотримуюсь такого принципу, знаєте, цільове використання коштів. Я сказала, хлопці, приймайте участь в проєкті, я допоможу вашим підрозділам. І почалось. Один. Дана, ти знаєш, ми подумали, нам не треба, віддай комусь, кому більше треба. Інший. Дана, ми також подумали, віддай кудись, кому треба більше. Я кажу, ні, хлопці, це, знаєте, цільове використання коштів. Ви приймали участь, ви отримаєте допомогу. А пораненим, інші проблеми я буду вирішувати за інші кошти. Але це дійсно так, те, що ви кажете. Вони ні, нам не потрібно, і хай іншим краще буде. І це дійсно дуже достойно. Це я не знаю, коли це чую, знаєте, в мене така гордість бере саме за те, що я живу в одній країні з такими людьми. Це круто, це ж класно. Ну це я не знаю, це просто неймовірно, правда. Ну, ось знаєте, коли колись там ще році в 14-му, я коли казав, що Україна це найголовніша країна світу, де відбуватимуться головні події 21-го століття, навіть в Україні люди сміялися. Але це Це може правда. ми не помічаємо з себе зсередини, але за кордону люди кажуть просто абсолютно, що українці абсолютно неймовірна нація, і наших біженців це абсолютно не такі біженці, як росіяни там чи Так, це так. абсолютно інше освіта, інше ставлення один до одного. І я ось нещодавно там з одним дипломатом спілкувався з Бразилії. І він каже, що український народ, він пишається своєю країною, звісно, але він каже, що ваш народ настільки вихований, настільки освічений. Причому він має на увазі не те, що там наукова освіта, а освіту як таку. Ну, просто Духовно, да? духовну таку цілісну, ментально освічені такі люди, так? І коли там в Швеції побачили наших дітей, біженців, і вони, біженці, а там кожен другий англійською мовою вільно розмовляє, з комп'ютером на ти, і вся Європа побачила, просто вони нас не помічали через росіян, через цю багато століть колонізації, а зараз побачили Саме всі. так, Да, саме так. Саме колонізація. Ви знаєте, ви дуже правильне слово підібрали. Колонізація, так. Ну, вони просто нас приховали, вони нас з'їли, і зараз ми вириваємося з їхнього чрева, насправді. Вони вважали нас завжди своєю їжею. Ну, це правда. Я і про Кремли так кажу, і про українців це одне і те саме, і ніяк не Ну, відрізняється. Крим для мене це взагалі тема, знаєте, такого винищення корінного населення, коли людей вивозили просто вагонами, вивозили з Криму місцеве населення. Да? Ну, я не знаю, як знаєте, я не в мене немає якоїсь. Мене часто питають, тебе є якась там емпатія, чи нічого в мене немає до цієї країни. Це орда, розумієте? Орда. Я як по-іншому назвати не можу. Я дівчинка з Бучі, так? Я вивозила своїх батьків, і ви знаєте, такий нюанс, коли ще була можливість, 2 рази за батьком приїжджали військові, яких я просила, він відмовлявся. Коли вже Буча була відрізана від Ірпеня, його там вивозили в багажнику. Страшно. Але ж да, це страшно. Але ви розумієте, я змогла доїхати. Я не доїхала до Бучанського кладовища, де поховано. Я 20 років своїх перших прожила в Бучі. Ну, тобто, розумієте, да? З кимось вчились, з кимось ходили в садочок, з кимось вчились в академії, ну, з кимось сусіди були. І був період, коли мені кожного дня писали, що один того застрелили, того застрелили, того застрелили. До Бучанського кладовища я не доїхала, я не змогла. В мене тітка не пережила окупацію. Вона померла своєю смертю, але вона не пережила окупацію саме в Бучі. Я доїхала тільки до Ірпінського кладовища. І коли ти йдеш, військове кладовище, воно невелике, але героя вона невелика. А ось саме цивільне, оце нове кладовище після окупації, воно, знаєте, якесь безкінечне. І ти йдеш, там кожна третя могила це людина, з якою ти як колись десь був знайомий. Я знайшла всю свою вчительку, я знайшла свого викладача, я знайшла там знайому свою. Це просто після цього казати про якусь емпатію. Вибачте, я хочу, щоб вони всі там згоріли,
От це тупікова від цивілізації. Я вважаю, що вони не мають права на існування. Все, не мають. Це орда. Ну, якщо так це образне таке висловлення, в принципі, в Орді порядку було більше, і таких звірств не було. Тобто метою монголів там Чингісхана, Батия, не було знищення населення. Їх метою була дань, ну якщо простіше сказати, так? А головна мета. А тут головна мета це все ж таки Знищити. знищення. Знищити. Це Саме так. абсолютно інше. Ви знаєте, ви не перше мені говорите, не ображаю Орду, там порядку було більше. І ви знаєте, от питання, да, також були дуже часті. Дуже часто задають мені, як ти вважаєш, чому вони так роблять? Знаєте, мені здається, в якомусь фільмі американському я почула там таку фразу: я це роблю, тому що я можу це робити. Вони можуть це робити і вони хочуть це робити. А їхня мета це тільки знищення просто українського народу. Все, іншої мети немає, тільки знищення. Ну, Тому про яку емпатію. Це як про живодерів. Знаєте, ось не можна пояснити мотивацію там знущатися над живим, просто над тваринкою, навіть не Так, те, що над людиною. так. А просто в Росії вихована зараз нація маніяків, які просто вони радіють тому, що діти гинуть. Вони там, ну ми ж чули, там хочуть їх палити дітей, топити дітей. Слухайте, Це ці да. перехвати цих розмов, це взагалі, коли ти слухаєш, ти не розумієш. Взагалі, це можливо чи ні? Що це? Що це? Як можна так жити? Ось, пані Що це Дана, за люди? знаєте, ось такий дурний, поганий жарт з нами зіграла ця наша риса українська. Я просто жив довго там, я їх знав дуже добре. Я пам'ятав, як вони під час Майдану ще казали, а чому танками не переїдуть усіх цих людей у Києві? Тобто це вони просто за, там, я не знаю, за фільжанкою кави вони спокійно це говорили. І коли я приїхав сюди, я всім намагався довести, що ставлення їх суспільне, не там якесь там приватне, суспільне ставлення до інших народів, і в першу чергу до там кримських татар, українців, воно просто не людське. Багато хто не вірив. І ось ціна цього невір'я, якщо так можна сказати, да? Вона така, українці... Зараз ми її платимо. Так. Зараз ми її платимо. Просто треба дивитися тверезо на речі, і тобто життя це не те, що ми собі уявляємо. Це те, що існує повз нашого бажання. На жаль, знаєте, що хочу сказати? Ну про поранених ми розказали вже. Залишається там 9 хвилин етеру. Ось ви точно це бачите краще за всіх. Ну, in general, загалом цю картину. Ситуація, як змінюється ситуація з державним постачанням будь-чого там потрібного для армії? Я тут не беру там важке озброєння, а те, що ось те, чим займаються волонтери так само. Який відсоток зараз, ну, на вашу думку, приблизно держава забезпечує, який відсоток забезпечують волонтери? І що найбільш потрібне, ну, крім лікування, ось ми сказали вже, да, з матеріально-технічного забезпечення, яка допомога, тому що ось мені там різні кажуть з різних там частин, да, це не треба, а це дуже треба, але про те, що це треба, не дуже хто знає. І потреби бувають дуже банальні, так? Це може бути лопати, там, це може бути вантажівки, прості, там, що завгодно. Був момент, коли саперські лопати, це був запит номер 1, тому що їх не було. Ну, ситуація змінюється, а зараз, станом на зараз, що? Дивіться, да, ситуація дуже динамічно змінюється, тому що, закінчилось літо, почалась зима, почались холоди, почались інші запити, це буржуйки, це утеплення, будь-яке, да, але самі такі серйозні запити, це все-таки це автомобілі, тому що з хорошо проведеної операції 10 машин по статистиці. Ну, автомобілі це просто завжди буде. Це розходний матеріал на війні. Розходник. Безпілотники також великий запит. Держава ще не спромоглась, не тому що, слухайте, не хочу закидувати якимось там брудом і казати, Ми не про там закиди не можуть. нікому, ми нікому нічого не закидаємо.
Да, вони просто не встигають, тому що хлопці кажуть, що зі сторони Росії висять там по 10 безпілотників постійно над позиціями нашими. У наших не вистачає. Це дійсно реальні потреби реально, да, автомобілі, безпілотники. І є спеціальні підрозділи, яким вкрай важливо мати дуже закритий шифрований зв'язок. Ну, ми розуміємо, про які підрозділи йдеться, да? І це той зв'язок, який працює через Starlink, і він дуже коштовний, це правда, Дуже дуже дорого дорогий. коштує. Я знаю, ми збирали. Да, дуже дорогий, так. І таким підрозділом, ну зараз у мене два, яким я дістала цей зв'язок. Таким підрозділом потрібен зв'язок. І ну, на сьогоднішній день, напевно, це такі самі глобальні потреби, які я чула спередка. А ситуація з прицілами, з нічними, вона якось... Ви знаєте, зараз менше запитів. Я вже не чую Ось я про це хотів запитати так само. Так. Так, да. Бо на початку вторгнення масового... На початку масово були запити, але я ж вам кажу, ситуація з запитом, вона змінюється, динамічно змінюється. Тобто я навіть бачу, коли початок війни, великий запит був на медицину, тактичну медицину, да, перше надання першої допомоги. Величезний був запит. Зараз майже його немає. Тобто, значить, держава десь справилась, да? Ну, тобто, питання закрите. Зараз інші запити. Через місяць я не знаю, які ще будуть запити. Ситуація динамічно змінюється. І коли я бачу, що запитів менше стало, я ставлю плюсик і кажу, круто, значить, держава з цим питанням справилась. Значить, ми свою увагу, свої ресурси і свою ефективність направляємо на інші цілі, на ті, які держава поки не справляється. Слухайте, а є такий моніторинг державний, ну скажімо, державно-суспільний, з волонтери з державою, щоб розуміти, що потрібно, бо ну якщо ти просто щоб не було диспропорції, так це якось стежується? На жаль, на сьогодні немає. Ну, є такі якісь горизонтальні зв'язки, як, наприклад, я спілкуюся з Генштабом, питаю, де в них найбільша потреба з автомобілями, і вони мені кажуть, нам потрібно сюди. Да? Але це горизонтальні зв'язки. Такого якогось, як вам сказати, щоб держава виходила і казала, люди добрі, там, оце ми не можемо, оце зробіть. Такого я не бачу. Я ж кажу, є якісь особисті... Було б непогано, я думаю. Як би було таке... Було б класно, було б взагалі класно. Припустимо ви і припустимо просто там заступниця, не знаю, міністра оборони Ганна Маляр, ну, і хтось інший, або хтось інший, не знаю. Там співпредседателі були, там, співпрезиденти цього Совету, Ради цієї, щоб якось пропорції, ну, я думаю, що до цього дійде, в принципі. Це було б круто, я думаю, що ми до цього дійдемо, тому що зараз я більш спілкуюсь, більш відкритий Генштаб, він більше дає інформацію, що їм потрібно, і це класно. Міністерство оборони зараз ще якусь таку конфронтацію має трошки. Ну, я не знаю, може вони вважають, що я надіюся, що все це критика заради критики. Ні, давайте. Я також надію. Ми не хочемо, я абсолютно виключив для себе критику в бік там критика заради критики, ні. Тільки ефективності, це єдине питання. Знаєте, 3 хвилини залишається. Ну, перед тим, як попрощатися, я хочу порадити і порекомендувати всім підписатися на сторінку на Фейсбуку пані Дани Ярової. Підписатися, де можливо, на неї, бо їй можна довіряти і можна спрямовувати свої, в тому числі, іншим, кому завгодно, кому хочете. Але на пані Дану 100% треба підписатися, слідкувати за її креативними ідеями щодо збору. Там просто почитайте, що вона там робить, і ви будете, моїй фантазії на таке не вистачає, я це визнаю. І 2 хвилинки... Я написала, що після цього проєкту, коли мені написали, а ви ще щось придумаєте, я написала, що я посплю 3 дні, і знову щось придумаю, так що чекайте на новий проєкт.
Пані Дано, хвилиночку, якою ви бачите нашу перемогу? Скажіть, будь ласка. Для мене Ого, і зв'язок зник. повернення території Луганськ, Донецьк, Крим неприпустимо. Я не знаю, що ми будемо робити з тими територіями. Я не знаю, що робити з тими людьми, з тими дітьми, які виросли за ці 8 років. Я не знаю, але це принципове питання повернення всіх територій. І вибачте, я вважаю, перемогою буде тоді, коли ця недоімперія розпадеться на багато маленьких держав, народних республік, як ми бачимо зараз, Білгородську Народну Республіку, Курську і так далі. Для мене це буде перемога. Пам'ятаєте 90-ті роки, коли бігали всі Я за добре гуманітаркою? пам'ятаю, Да, так. да, да. Я добре пам'ятаю. Оце буде тоді перемога. Тоді буде Абсолютно перемога. немає з чим сперечатися. З нами була пані Дана Ярова. Дуже дякую вам за вашу працю, Навзаєм. за вашу небайдужість. І всім, хто вас підтримує, і всім, хто всіх підтримує. Не сваріться, будь ласка. Україна єдина, в нас іншої немає, Єдина. запасної немає, і інших людей в нас теж немає. Тому дякую за увагу, за підтримку телеканалу АТР. Дякую всім нашим глядачам по всьому світу за підтримку. Російський рейх обов'язково буде зруйновано. Крим, Сербєство, Ладжах. Слава ЗСУ, Україна 100% переможе. Дивіться АТР далі.